Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І сьогодні ми розкажемо вам про унікальну подію, яку організували для українців в Едмонтоні спільнота «Наші». Тринадцятого липня відбулась надзвичайна подія, яка об'єднала новоприбулих українців Канади в Едмонтоні на балу у стилі Бріджертонів. Бріджертони – це відомий американський костюмований телесеріал від Netflix, прем'єра якого відбулася ще в грудні 2020 року, але особливої популярності він здобув саме цього року. Він відомий своєю естетикою, сюжетом та неабиякими костюмами, які просто заполонили серце глядачів. Тож на цьому тематичному балу кожна із дівчат намагалася одягнутися схоже до героїнь із цього серіалу, а дехто навіть і шив своє плаття. Бал був організований спільнотою «Наші», яка створює івенти для українців уже протягом року. Цього разу подія була масштабна, адже відвідало її 25 людей, і всі були одягнуті в тематичні сукні та костюми. Я дізналася про балку, дивилася сторіси з «Наші» на інстаграм-сторінки, і там вивісила про те, що там буде бал, і я одразу написала Ксюші і захотіла вступити. Мої очікування дуже яскраві були, і вони справдилися, тому що атмосфера, як дівчата всі одягнулися, спілкування і сама будівля, де ми зустрілися, дуже підходить під цей серіал. Найбільше, напевно, атмосфера, яка тут є, і самі дівчата дуже приємні. Подалі б я відвідала б таке, а стародавня епоха взагалі дуже чудова, і мені подобається це яскраво, щось нове. Особливо в Канаді тут таке не дуже побачиш, і тому, якщо якісь такі події є, я б з радістю пішла. Дійство відбувалося у відомому готелі «Fairmont Hotel McDonald» у окремому залі, який був відведений тільки для гостей балу Бріджертонів. Такий подарунок зробили для новоприбулих спонсори, які уже не перший рік живуть в Канаді. І навіть долучилися спонсор із Калгарі, яким дуже сподобалася ідея, і вони вирішили допомогти в її реалізації. Мені дуже сподобався цей бал, тому що я дуже люблю таку епоху і тематику Бріджертонів. І загалом ми дуже любимо різні бали, такі події, тому я дуже задоволена. Все було продумано до деталей і всі учасники гарно підготувалися, тому я супер задоволена. З мого боку, дуже гарна атмосфера. Мені дуже сильно сподобалось те, що можна було дуже гарно поспілкуватися з різними українцями і тими, хто загалом були раді прийти на подібний івент. Я дуже радий, що всі так гарно вдягнені, що такий просто прекрасний вечір неділі, котрий можна провести разом з друзями, знайомими і своєю коханою. Я погоджуся. Бал складався з кількох частин – презентації та виходу кожного гостя, тематичного танцю, час для їжі та напоїв, створення фото, конкурс на найкращий образ, за перемогу в якому хтось із дівчат отримав корону та став діамантом сезону, як і в самому серіалі. This was a really beautiful event. I had a lot of fun. The views are absolutely gorgeous. I really liked this event. I didn't expect to get the tiara. I was really surprised when I got it. I had no idea that they would grant us the tiara at the end of the event. Також усі відвідувачі спілкувалися між собою, а неймовірну атмосферу старовинних часів надавала жива музика від української скрипальки. Я поринулась у атмосферу Бріджертонів, відчула цей вайб, мені дуже сподобалося, гарна компанія, дуже смачна їжа,
дівчинка, яка грала на скрипці, взагалі молодець. Дуже дякую вам, що ви знайшли її. Також дівчата нам зробили сюрприз. Вони станцювали танець для нас, що також мене приємно вразило. Тому... На балу відбувся і невеликий аукціон, на якому було виставлено парасольку в стилі тогочасної епохи. Долучивши до неї ще виручені кошти з продажу картини прапора, спільнота «Наші» перерахувала кошти на покупку дрона для знайомого військового з Франківщини. Загалом сума склала 7380 гривень. Насправді мені сподобалося абсолютно все. Я отримала такий ефект вау, тому що я прийшла і тут тематично все. Інтер'єр, дівчата, сукні, просто супер. І навіть був такий момент, коли у мене просто сльози були на очах, тому що це прям супер емоційно, красиво і дуже гарно. Дякую вам, що я вже багато разів була на ваших івентах, але цей насправді найкращий. Українці Едмонтона вкотре підтримують свою спільноту та об'єднуються найрізноманітнішими темами та заходами. І для цікавої та творчої молоді це допомагає створити сторінка «Наші», проводячи яскраві заходи з цікавими спікерами, іграми, малюваннями та іншими корисними зустрічами. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!